Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Доктор Дюбуа – французький лікар, який багато допоміг армії своєї країни під час війни, розповідає про експеримент над людиною, приреченою на смерть. Цій людині зав'язали очі і сказали, що переріжуть вену на руці, а група лікарів буде стежити, через який час настане смерть. Потім на руку наклали джут, провели обережно, аби не поранити ножем по шкірі, і пустили на місце тоненький струмінь теплої води, яка краплями стікала у підставлене відро. Одночасно лікарі вголос коментували симптоми, які вони буцімто спостерігали. Вони стверджували, що пульс сповільнюється і що обличчя стає усе більш блідим. Доктор Дюбуа говорить, що засуджений, чия нервова система була перенапруженою, цілковито повірив словам лікарів, і це призвело до зупинки серця. Пригніченість і страх вбили його. Це крайній приклад того, що може зробити з людиною страх. Але серед тих, які ходять вулицями, є тисячі людей, що помирають від страху, живі мерці. Ці люди не в змозі нічого зробити, тому що пригнічені, паралізовані страхом. Коли страх і розгубленість володіють життям, воно стає даремним. Одного разу Господь Ісус розповів притчу про таке марне життя. Це притча про таланти. У ній один з чоловіків сказав своєму господарю, що, побоявшись, я пішов і сховав твій талант у землю. Кінцем такого сумного життя стала яма у землі. Є багато людей, котрі в цьому житті не чинять нічого, крім влаштування такої ями. Чому вони нічого не створюють? Страх і розгубленість паралізують їх і лишають можливості творити. Що робити, якщо тебе мучить таємний страх і внутрішня невпевненість? Перш за все, не тамуй їх у собі, не тікай від них, а розберися в причинах їх виникнення, визнай і прийми їх. А коли ти зрозумієш і приймеш їх, підійми очі до Ісуса і запитай себе, якщо найстрашніше, що сталося з Ісусом, смерть на хресті, перетворилося на щось таке прекрасне, як моє спасіння, то чому я не можу перетворити свій страх і невпевненість на щось таке значуще, як прагнення жити, боротися і перемагати? Апостол Іван у першому посланні пише: «Страху немає у любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові». Візьміться за сильну, надійну руку Отця і йдіть без страху. Страх і розгубленість не можуть збентежити тих, хто вірить у всемогутнього Господа. Помолимось. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову надію, яку Ти нам даруєш для того, щоб побороти страх у нашому щоденному житті. Господи, оберігай нас на життєвих дорогах і допоможи нам своє життя вручити у Твої руки і долати життєві негаразди своєю допомогою. Благослови наших телеглядачів. Ти, Господи, знаєш ті проблеми, з якими вони зустрічаються. Виріши їх на їх життєвій дорозі і оберігай їх у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що у хвилини віччю Господь знаходиться поруч з вами. Він любить вас і ніколи не залишить. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. З Богом! До побачення!